Що ж відбувається в особистому житті Ніни Добрєв? Віднедавна вона всюди з'являється сама, без бойфренда Остіна Стоуела. Спершу на Супербоулі, потім стало відомо, що і День закоханих пара провела нарізно. Невже зірки розстались? Наші західні колеги стверджують, так, цей роман закінчився, Ніна і Остін більше не разом, але продовжують спілкуватись як друзі. А далі в нас новини від ще однієї зіркової пари, чиє кохання може принести їм серйозні неприємності. У наступному сюжеті ми також поговоримо про фіаско «The Weeknd». У Ванеси Хаджинс серйозні проблеми. Вона може опинитись за ґратами і все через прояв кохання. Але про все по порядку. На День закоханих актриса та її бойфренд Остін Батлер відправились на відпочинок до штату Аризона, де збирались провести незабутній романтичний вікенд. Парочка навідалась до національного парку і, коли трохи стомилась, влаштувала тайм-аут. Неподалік закохані побачили камінь, на якому вирішили увіковічити «Ванеса плюс Остін». Зірка зафіксувала напис на камеру і одразу ж поділилась знімком із фоловерами в інстаграмі. Щоправда, невдовзі видалила, вирішивши, що показує фанам поганий приклад. Утім, цього часу виявилось достатньо, щоб фото потрапило на очі представнику заповідника, який був шокований вчинком знаменитості. Виявляється, камінь, на якому Ванеса і її коханий залишили свої імена, є частиною природного спадку національного заповідника, а тому їхні дії незаконні. Ось чим може обернутись для Хаджинс прояв кохання – штрафом у розмірі $5000 і позбавленням волі строком на 6 місяців. Ванеса прикрий інцидент поки не коментує. Неприємності і у The Weeknd'а. А все так добре починалось. Учорашній іменинник виборов 2 перемоги із 7 номінацій на Гремі. Він отримав позолочені грамофони за кращий R&B виступ та кращий сучасний урбан альбом. Відзначити тріумф і день народження артист вирішив на вечірці, куди запросив колег, друзів і, звісно, кохану Беллу Хадід. Утім, відсвяткувати так і не вдалось. Сусіди були не в захваті від гучної музики із дому виконавця і викликали поліцію. Оскільки справа була далеко за північ, правоохоронці змусили зірку припинити гулянку.